Ми віримо, що є спільна рушійна сила. Вона неосяжна, десь на рівні відчуттів. Сила, що об'єднує всіх, хто любить якісну їжу. Від фермерів до шефів з усієї планети. Ця сила – це пристрасть. Бажання готувати страви, що роблять життя людей смачнішим. Натхненні цією пристрастю та у співпраці з багатьма кухарями ми створили «Метро Шеф», щоб зробити доступними вам продукти відмінної якості. Кращі страви створюються з пристрастю. В кожному регіоні, в кожному місті, в кожному куточку світу. «Метро Шеф» – якість на будь-який смак. –